Пишуть багато листів, але доходять не всі. Бранець Кремля з Криму Володимир Балух, який 134 дні голодує у в'язниці, отримує листи підтримки з усього світу. Про це телеканалу АТР розповів заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Колишній політв'язень каже, що цензура окупантів особливо прискіпливо фільтрує кореспонденцію, особливо ту, яка адресована політичним ув'язненим. Попри це, заступник голови Меджлісу закликає усіх продовжувати писати бранцям Кремля. Письма пишут со всех концов земли, и самое главное, вот эти опера сами их читают и понимают, с кем имеют дело, что за заключенный у них сидит в тюрьме. Вот это гораздо больше имеет значение. Вот это важно. Это и условия безопасности в первую очередь. Во вторую очередь это касательно того, что этот парень, борясь там, борется за общенациональные интересы, наши интересы. ФСБ Росії затримала Володимира Балуха 8 грудня 2016 року. 5 липня цьогоріч окупаційний суд Криму засудив його до 5 років колонії та штрафу у 10 тисяч рублів. Нову справу проти українця відкрили через начебто побиття начальника ізолятора. Саме через цю другу кримінальну справу Володимир Балух оголосив безстрокове голодування. Раніше суд у Криму засудив Володимира Балуха до 3 років та 5 місяців колонії поселення у першій сфабрикованій справі, начебто за зберігання боєприпасів на його горище. Захист Володимира Балуха і правозахисники вважають, що він став жертвою репресій через свою відкриту проукраїнську позицію.